У нас усіх є програма, і нас так навчили і переконали, щоб себе відчувати радісним, має бути якась зовнішня причина, подія чи людина, яка призведе до цієї радості. Але це всього-навсього програма, і ми можемо її ліквідувати і зробити так, щоб ми будемо відчувати радість будь-коли, у будь-який час, незважаючи на жодні зовнішні обставини. Всі про це мріють. Всі цього хочуть, тому що часто в людей зовнішні обставини зовсім не такі, яким би хотілося їм бачити. Тому з цього моменту ви можете дати собі вказівку. Або створити намір. Я відчуваю радість завжди. Я радісна або радісний. До речі, з такого типу афірмації ви можете запрограмувати в свій мозок і таким чином будете функціонувати з новою програмою. Так, ми всі це ходячі програми. В когось вони класні, в когось не дуже, в когось застарілі, в когось травмовані, в когось неліквідні. Відповідно, таким чином складається усе наше життя. І, до речі, стосовно того, як правильно працювати з афірмаціями, ви можете зайти на мій YouTube-канал «Мій світ» і знайти через пошук ролик про те, як накачати впевненість і силу духу в собі. Це я на цьому прикладі пояснюю, яким чином ми працюємо з афірмаціями. Що треба робити, як часто, скільки разів, для того, щоб ця програма записалася і ви, відповідно, почали по-новому жити і працювати. Чи хотілося вам бути завжди і скрізь радісними, незалежно від зовнішніх обставин? Якщо так, а я думаю, що це так, обов'язково працюйте із собою і своєю підсвідомістю. Зробіть з себе нову людину, яка живе у щасті, гармонії і процвітанні. Так, над цим треба працювати. І напишіть мені в коментах, наскільки відсотків зі 100 ви відчуваєте себе радісною людиною? І чи вдавалось вам колись відчувати цю безмежну, безумовну радість просто так? Нічого не змінилося в вашому житті. Ви нічого собі не купили, вам не сказали жодних хороших новин, обставини не змінилися. А ви так оп, і просто щасливі, і любите усіх безумовно просто так. Бувало у вас таке?